Сьогодні Верховна Рада ухвалила 4 законопроекти антикомуністичні. Зокрема, заборонили пропагувати комуністичний і нацистський режим. Як ви до цього ставитесь? Дуже положительно. Чому? Бо у мене ідеологія відлична від комуністичної і від фашистської. Тому я тільки за. Ну, і, зокрема, не має бути, принаймні, прапорів комуністичних на 9 травня, мають бути під українським прапором. Ну, це обов'язково, я так думаю. В якій державі живеш, то і прапори повинен бути. Тому що їй давно треба було розігнати комуністичну партію. І знущалася над людьми 70 років, а потім ще продовжують їздити на засідання у Росію. То це можливо таке? Неможливо. Правильно й зробили. Я за це. А як ви гадаєте, чого тільки через 24 роки ухвалили такий закон? Бо спали, навірно. Треба було раніше це зробити. Давним-давно вже треба було зробити. Я не дуже фанат комунізму. Більш того, я, мабуть, його противник. Тому, мабуть, все-таки далі від комунізму, ближче до Європи. Як ви до цього ставитесь? Ніяк. Що значить ніяк? Вам все одно? Ніяк. Це вся гра. Нікому не потрібно. Тобто ви вважаєте, що далі, ну, хай пам'ятники Леніну стоять, все? А кому вони мішали? Вам не заважає? Ні. А... оце, що корова вас, оце, так? Да? Оце все при компартії построєно. А що зробили сучасно? Нічого. Комуністична партія, вона проповідує Росію, як Симоненко виступав в Москві за Росію і казав, що Україна – це фашисти. І, ну, це якось було не дуже гарно. Я вважаю, що цей шаг, він був пропорційним до того, що Симоненко так виступав в Москві. Позитивно. Їх давно вже треба було заборонити. Не тільки життя нам псують, не дають йти вперед. Я сам колись був в членах партії, але то в свій час. Воно в себе, як то кажуть, не виправдало, пора йти вперед. А як ви думаєте, чого, ну, зараз тільки це питання розглядають? Тому, комуністи не стали п'ятою колоною буквально. У нас тільки допомагають Путіну і їм подібне. Ну, зараз це тільки стало зрозуміло, чого там, наприклад, 24? Ну, було зрозуміло, тільки що тоді ж не були патріотичні сили при владі, тоді не можна було це зробити. А зараз можна, це треба робити. І чим пошвидше. Я до цього ставлюсь позитивно. Чому? Що, ну, якби той режим і ті устої, вони вже пройшли, вони вже в прошлому. І у новій Україні все повинно бути в одному стилі. Ну, у нас є свій прапор, у нас є своє бачення. Ми якби нова українська європейська держава, тому ми повинні, як сказати на українську, соблюдати, дотримуватись одної якоїсь позиції. Ні, як-то все одно. Все треба закрити давно. Этих Симоненких, этих, тех коммунистов и прочее, прочее. І головне, щоб війну остановити. Це саме для мене болюче. Воїнів УПА і різних інших учасників визвольних змагань теж, ну, називають вже борцями за незалежність України. Як ви до цього ставитесь теж? Я ставлюсь до цього позитивно, тому що це наша історія. Люди повинні знати свою історію, повинні поважати цих людей, того, що вони хотіли для України чогось кращого. Розумієте, це треба було підходити до цього теж трошки раніше. Адже люди боролися за свободу і тоді. Тільки, можливо, трошки не так, як ми зараз боремося. А все ж таки жалко, що люди погинули і про їхні слова ні півслова, а скажуть, то ще й арестують. Ну це ж теж не годиться. Погинули люди за те, що захищали теж нашу вітчизну. Так не годиться теж. Тому я одобряю теж. Це питання досить спірне, тому що, ну, вони, звісно, були борці за незалежність України. Але вони не весь час були борці проти нацистського режиму. Тому є досить таке спірне питання, і доки є живі ветерани, як на мене, спекулювати цим питанням не дуже добре.
Я вважаю, що вони справді герої, але в цьому є у медалі є і інша сторона. Були моменти в історії, коли вони вважали себе, ну коли вони були бандитами майже. Але так вони створили республіку. Бандера також був героєм. Вони боролися за незалежну Україну. За це їм пошана, і вони герої. А що значить були бандитами? Я, наприклад, знаю, що в Західній Україні воїни УПА грабували села та вели себе так же само, як і фашисти, і навіть гірше, ніж радянська армія. І тому я знаю, що в деяких районах їх вважають гірше, ніж фашистів. В яких це районах? Я знаю, моя бабуся живе в селі в Карпатах. І там був такий випадок, що фашисти, вони принесли з собою їжу, вони ділилися всім, і вони буквально розбудовували наш край. А воїни УПА просто це все знищили, тому що вони вважали, що це все фашистське. Ну, але фашистів також не можна вважати за щось хороше. Я вважаю, що у всьому є і погана, і хороша сторона. Положительно. Чому? Тому що дуже багато, я так сам, як говорять, воспитывался на старых играх. Опять же, тоже было очень много идеологии было коммунистической. Вот. То есть правду до конца никто ничего не знал. Потому что они действительно были патриотами, боролись за свою батьківщину против всяких. И немцев, и тих же росіян, росіянам. Мы уже тепер переконалися, что они нас давлять спокон віку до цього часу. Навіть історію нашу хотят собі переписати.